Актуальності знову і тут, на цьому місці. Я бачу, що Господь хоче вивільнити. І тому я прошу, Господи, допоможи мені нічого не спотворити, не обікрасти, а нехай те чисте словесне молоко, Господь, воно досягне кожного з нас, Боже, во ім'я Ісуса. Дякуємо Господу за те, що дійсно брат Валерій і інші, Петро Іванович, і багато капеланів несуть таке важливе служіння і приносять надію, і приносять життя для наших захисників. Це велике благословіння. І я вірю, що великим благословінням і в задумі Божому для України відповіддю і надією є церква. І саме вона покликана Господом принести те світло, принести ту перемогу, щоб це світло витіснило ту темряву, яка так згустилася на сьогоднішній день над Україною. Тому, друзі, я вірю, що це послання, яке маю в своєму серці, постараюся передати його, що воно якраз споряджує нас, для того, щоб ми виконали це призначення, принести це світло і перемогу на нашу землю, в наші сім'ї, в наші дома і бути тим, ким нас Господь покликав. Друзі, і я, скажімо так, можливо, міркував, як назвати проповідь. Я дав їй назву «В якій корзині будеш ти?» або «Повернення до першої любові». І від самого початку я хотів би прочитати із Єремії пророцтво. І я бачу, що ті принципи, Божі принципи і прообрази, вони актуальні на сьогоднішній день для нас, як для народу Божого. І Єремія, 24 розділ, із першого вірша. Єремія, 24 розділ. «Господь показав мені 2 кошики зі смоквами, що стояли перед Господнім храмом. Це відбулося після того, як вавилонський цар Навуходоносор взяв з Єрусалима в полон юдейського царя Єхонію, сина Егоякима, всіх можновладців юдеї, а також ремісників, ковалів, слюсарів, запровадивши їх до Вавилону. В одному кошику були дуже добрі смокви, як бувають ранні смокви, а в другому кошику були дуже погані смокви, взагалі непридатні для їжі. Господь спитав мене, що ти бачиш, Єремії? Я відповів, смокви. Смокви гарні і дуже добрі, а також погані, настільки погані, що їх неможливо їсти через їхню непридатність. І було до мене Господнє слово такого змісту, так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Таким же добрими, як ці гарні смокви, я визнаю вигнанців з Юдеї, яких я відправив звідси до халдейського краю їм на добро. Я доброзичливо споглядатиму на них і поверну їх назад у цю землю. Я відбудую їх і більше не нищитиму, посаджу їх і не викорінюватиму. І дам, хочу, щоб цей вірш особливо ми звернули увагу, і дам їм серце, здатне мене пізнати, що я Господь. Вони стануть моїм народом, а я буду їхнім Богом, тому що навернуться до мене всім своїм серцем. Друзі, така прекрасна обітниця, благословенна обітниця, але є та частина, яка залежить від нас. Якщо навернуться, або тому, що навернуться до мене всім своїм серцем, не частинкою, не якось так 50 на 50, а всім своїм серцем. Друзі, коли я розумію, що багато хто є на цьому місці одружені, і коли там познайомились, чи коли закохалися в свою половину, то був той випадок, я розумію, браття, сестри, я, напевно, переживали, хто в шлюбі, що коли серце наповнювалося любов'ю, не хотілося нічого утаїти від своєї половини. Хотілося своє життя і своє серце повністю розділити зі своєю половиною. Я розумію, що певні відчуття, переживання були
можливо, не в кожного, а в деяких з вас, коли ви пережили цю першу любов з Ісусом Христом. Коли ви зустрілися, я вірю, що в вашому серці було це прагнення: Господи, я не хочу більше без Тебе нічого. Я хочу, щоб моє серце повністю належало Тобі. І це та перша любов. Але приходить час, як в подружжі, так і в наших відносинах з Ісусом Христом, десь ми її починаємо трішки втрачати. Різні причини: і суєта, і гріх, можливо, і, можливо, ті обставини, коли ми залишаємо таємну кімнату. Колись один брат мій, ми на цьому місці молилися з ним, він з Флориди, він сам з України, він місіонером, приїжджав, ми молилися за нього. І друг, він говорив, що коли він жив в Каліфорнії, він дуже любив Господа з маличку, він пережив гоніння ще в Україні. І коли він був в Каліфорнії, Бог йому відкрив можливість преуспівати бізнесменом. Він почав мати великі мільйони, доми, басейни і все тому подібне. І він каже: я почав залишати таємну кімнату, за яку сьогодні говорилося, тому що багато суєти, все біг і намагався відкупитися від Господа, багато благодійністю займався, давав кому потрібно, не жалів, він щедрий такий. Але прийшов той час, коли ворог його обдурив, і його перша любов, вона зрозуміла, остила. І в кінці кінців він залишився на самому дні. Він втратив сім'ю, втратив бізнес, його шукало ФБР. І потім, коли він каже: я останні там скількись десятків тисяч доларів в казино як залишив, лежав на землі перед Господом і каже: Господи, Ти мені скільки багато дав, а я все витратив повністю, я все пустив туди, куди не треба. І каже: прости мене, бо я розточив, я не виконав Твою волю. І я знаю, що я зараз іду в пекло, тому що я цього заслуговую. Але я кажу: прости мене, Господи. І каже, мене, каже, як відвідав Господь. І за нього вже перестали молитися навіть близькі і рідні. І, каже, мене так сильно відвідав Господь. Я зрозумів, що Він мене не кинув. І, каже, була видима присутність Божа, шекіна ця хмара, яка дуже сильно його обновила. І в нього продовжувався шлях його відновлення. Він зараз багато служить, зараз проходить свої випробування, за які ми молилися. Але коли вже його сестри завершили за нього молитися, тому що не мали надію, прийшли пророки до сестер і сказали: не залишайте молитися, у мене є для нього місія. Друзі, що я хотів сказати цим свідченням, що дійсно не потрібно залишати відносини і цю таємну кімнату. Він каже: якби я не залишив темної кімнати, я б не впав. Одна причина – я залишив таємну кімнату, я залишив відносини з Ісусом Христом. 8-й вірш. Щодо смок поганих, які непридатні для їжі, то так говорить Господь: саме так учиню з юдейським царем Седекією, його вельможами та всіма тими, котрі залишились в Єрусалимі, як і з тими, що залишилися в усьому краю, а також з тими, що замешкали в Єгипті. Я зроблю так, що вони стануть страховиськом для всіх країн землі, а також ганьбою і приповідкою, глузуванням і прокляттям скрізь, куди я їх вижену. І скерую проти них меч, голод і моровицю, аж доки вони не знищені будуть із землі, яку я дав їм і їхнім батькам. Ми бачимо, велика обітниця, благословіння, і навпаки є інша обітниця, яку Господь відверто говорить і відкриває. Є благословіння і є прокляття. Є гарні смокви і є ті смокви, які, на жаль, унаслідують із-за свого вибору цей стан речей. І якщо подивитися в образах Біблії, смоковниця – це образ Ізраїля. На сьогоднішній день і народом Божим є церква. І от якщо ми подивимося у Марка, 11 розділ, і прочитаємо з 12 по 14 вірш, ми теж побачимо цей випадок, коли Ісус Христос мав відносини і мав цю подію із смоковницею.
Марка 11, з 12 вірша. Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів і, побачивши здалеку смоковницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався і промовив до смоковниці: хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть. І чули те його учні. Ми бачимо, що коли переносимося в новий заповіт, і бачимо, що Ісус фактично Він продемонстрував ті пророчі речі, які вже були оголошені пророком Єремії. І який ми можемо для себе урок взяти? Ми пам'ятаємо, що Господь давав великі обітниці через Авраама, Ісаака, Іакова і інших патріархів, давав великі обітниці для Ізраїля. Але коли Ісус Христос, написано в Слові Божому, що Він найперший прийшов до овець дома Ізраїля, і написано, що вони його не прийняли. І особливо в цьому випадку проявилися, скажімо, представники книжників і фарисеїв, тобто еліта, служителі, ті, хто мали якби наставляти свій народ, готувати до приходу Месія. Навпаки, вони, отримавши ключі від Царства Божого, самі не вийшли і іншим завадили. І що було причиною? Причиною якраз було книжництво і фарисейство. Ця самоправедність у своїх справах. І в результаті Господь не зміг їх благословити, тому що вони закрилися від дії Його благодаті. І вони, скажімо, в Біблії написано, що вони в Римлянам, що вони свою праведність поставили вище праведності Божої. І це не дало їм можливість розпізнати в Ісусу Христу Месію, тому що вони були горді, вони були самодостатні, вони застряли в законництві і релігії. І тому Ісус говорить, каже, якщо ви не будете вище мати, ніж цю закваску книжну чи фарисейську, ви ніколи не війдете в Царство Боже. Ця смоковниця, вона ніколи не зможе бути благословенною. І якщо подивитися уже на сучасні умови, як перевести на образ церкви і сьогодення, зробимо таку, як говорять богослови, екзегезу, да? Переносимося із того часу в наш час, як ми можемо застосувати те слово, ті приклади до сьогоднішнього часу. І це написано 2 Тимофія, 3 розділ, 5 вірш. 2 Тимофія, 3 розділ, 5 вірш. Такі слова говорить Павло, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таких уникай. Це ті смокви, які непридатні для вживання, які мають вид благочестя, а сили його відреклися. І яким чином приходить прокляття смоковниці? Ісус Христос, коли подивився на смоковницю, Він написано, що ще не було часу плода, але смоковниця – це інжир, фігове дерево. Коли під листям, уже коли ще навіть немає часу, там зароджуються невеличкі ці пуп'янки, да, чи як їх правильно назвати, які в подальшому будуть плодом. Тобто їх можна було вже розпізнати, чи принесе це дерево плід, чи не принесе. Чи воно просто тільки має вид благочестя, цих широких листів, що я ось сам такий красивий, сам на себе надіюся і якби маю цей образ набожності, да, виду релігіозності, а насправді за цим немає тієї сили, немає того помазання. Як тут говориться, що мають вид благочестя, а сили його відреклися. Що така сила? Сила – це присутність Духа Святого, це помазання Боже. І от у Псалмі, 62 розділ, 12 вірш, сказані такі слова, Псалом 62, 12. «Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила у Бога». Сила лише в Бога. А от коли відбулося це, що коли люди у своєму ходінні перед Богом втрачають ці особисті відносини з Ісусом Христом, таємну кімнату, і починають надіятися на себе, і намагаються бути набожними, релігіозними, без дії Святого Духа, без особистих відносин з Ісусом Христом, стають самодостатніми, тим самим вони себе
відрізають. І ми так робимо іноді. Я за себе говорю, це не тільки я про інших говорю. Я у своєму житті теж це замічаю, коли я в суєті своїй, навіть в релігіозній суєті, можливо, навіть в справах своїх, десь ти втрачаєш відносини з Богом, чи ти втрачаєш присутність Божу, ти починаєш робити із своїх сил, із своїх знань якісь речі, за яких немає Святого Духа. Це мертві діла, які говорить апостол Павло. Це ті діла, які не зачаті у Святому Дусі. І ми, якщо подивитися на біблійний приклад церкви, яка дійсно починала в Святому Дусі, але далі з'їхала на справи плоті і почала знову втрачати ці благословіння, бути гарною смоковницею, яка приносить плід, і це церква, яка в Галатах. І ми пам'ятаємо, їй Павло дорікає, що ви починали по духу, тобто ви починали під цим помазанням, але ви почали закінчувати по плоті. І от в Галатам 3:1 говорить Павло таку причину цього. «О нерозумні Галати, хто звів вас не коритися істині, адже перед вашими очима був зображений розп'ятий Ісус Христос». Друзі, ключ у тому, що церква, вона постійно знаходиться не тільки під дією Духа Святого, а є ще й ворожі сили, які постійно атакують церкву. І от сестричка сьогодні мені сказала таке свідчення, що прямо відбувалося тут на території Довженка. У четвер, коли ми здійснювали молитву тут, вийшовши звідси і проходивши, там є дерев'яний постамент, ви пам'ятаєте, там трішки далі, де була барна стійка під час якихось там масових заходів організованих. Там стояли молоді дівчата, одягнуті у якби такий монашеський вигляд, і здійснювали свої якісь молитви, і я розумію, що це було чаклунство, це було колдовство. Тому ворог, він стоїть проти церкви. Ворожа сила, вона постійно атакує церкву для того, тому що диявол хоче вбити, украсти, погубити. Але Бог прийшов для того, щоб дати життя і життя з подостатком, для того, щоб ми перебували, тримали це помазання, для того, щоб ми приносили це світло і цю надію. І, друзі, от тут теж говорить Павло про дію чаклунства. Церква почала по духу і каже, хто звів вас не коритися істини. В інших перекладах говориться, хто вас околдував. В оригіналі там говориться про злі очі. Злі очі, як правило, це використовується відносно духа Ізавелі, яка особливо накрасила свої очі, коли бачила загрозу, що прийшов Єгу, який може бути царем. Вона написано, що вона накрасила очі для того, щоб його якби звести своїми очима, своїм поглядом, захопити. І основна ціль відвести в цього дії чаклунства, відвести від жертви Ісуса Христа, відвести від Ісуса Христа, тобто почати уповати на себе. В Галати почали уповати на діла закону, тому що діла закону виконуються по плоті. І от вони свою праведність почали черпати саме із діл плоті. І відвівши погляд від Ісуса Христа, тільки в жертві якого ми маємо праведність. І тільки якщо ми маємо відносини з Христом і не втрачаємо своєї погляду жертву Сина Божого, тоді тільки ми можемо перебувати на лозі, і тільки тоді ми можемо сповнюватися саме Святого Духа. Не чуждого Духа, який часто копіює дію Святого Духа, а Божого Духа. І Божий Дух діє тільки через жертву і через Голгофу Ісуса Христа. І тому ми пам'ятаємо, що в Біблії сказано, що проклят насправді той, хто надіється на людину і плоть робить свою опорою. І що ж робити? Ми, якщо подивимося, що робити в такій ситуації, чи є вихід навіть для проклятої смоковниці. І в Матфія 11:20 прочитаємо такі слова. Матфія 11:20. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю, яка вся аж від кореня всохла. І згадавши, Петро каже йому, вчителю, дивися, смоківницю, яку ти прокляв, усохла. У відповідь Ісус промовив до них, майте віру Божу. Сьогодні звучало на цьому місці,
щоб ми мали віру Божу. І Ісус говорить, якщо матимете віру, хоч гірчичне зерно, і якщо скажете цій горі, вона буде кинута в море. Сьогодні ми можемо бачити гору проблем у своїх домах, у своїх сім'ях, у країні, але ключом для цього є віра. І, друзі, я не звертав увагу, оскільки в російському перекладі говориться «до корня». Я думав, що в даному випадку смоковниця була проклята повністю. А от український переклад, і якщо дійсно в оригіналі написано, що вона була проклята від корня. Корень не був проклятий Ісусом Христом. Було проклято те, що над корнем, те, що було побудовано в людських зусиллях, на людській самоправедності, фарисействі, на своїх ділах. А корінь – це той завіт, ця обітницю, яку Бог дав Аврааму, Ісааку і Іакову. Він сказав, що в тобі благословляться племена земні. Це той завіт, який Бог не відмовляється. І, друзі, корінь не проклятий. І якщо згадати у Матфія 24 розділі сказані такі слова. Матфія 24 розділ, 32 вірш. «Від смоковниці навчіться притчі. Коли вже її бруньки стають м'якими і випускають листя, знаєте, що близько літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько вже при дверях». Друзі, тут говориться про Ізраїль, про народ Ізраїля, про державу Ізраїля, яка була відновлена в минулому столітті. І це якраз є виконанням тих обітниць останнього часу, коли Господь бере цей корінь і він знову проросте. Тому що Бог вірний своїм обітницям, Бог вірний своєму Ізраїлю. Друзі, якщо ми знову на основі цього перенесемося в образах до церкви і побачимо до свого життя, ми можемо сказати, що в моєму житті я можу побачити прокляту смоковницю, бо я втратив сім'ю, бо я не виконав Божої волі, як це я говорив про свідчення, чи я інші бачу ознаки прокляття в тій чи іншій сфері свого життя, я можу сказати, засмутитися. Але ми всі пам'ятаємо, що таке корінь. Корінь, він святий. І корінь – це той завіт, який маємо в Ісусі Христі, через Його жертву, через Його кров. Дорогі друг, брат, сестра, якщо навіть в твоєму житті ти бачиш руйнування, бачиш, що ти не приносиш плода, але ти щиро прийняв Ісуса Христа як Бога і Спасителя. І наш завіт, він завіт в крові. Твій корінь святий. Ти благословений. Ти принесеш плод для Царства Божого. Друзі, і ще більше, якщо ти заключив завіт через водне хрещення, ви знаєте, у Слові Божому сказано, якщо ми не вірні, Він залишається вірним. І що в такому випадку робити? Слово Боже каже, щоб ми повернулися до першої любові. Щоб ми перестали ходити своїми шляхами. Щоб ми все-таки навернулися, як було сказано в Євангелії, всім серцем. Щоб ми всі сфери свого життя підкорили Ісусу Христу. І, друзі, я розумію, що є ті брати, сестри, є ті віруючі, які кажуть, я прийняв Ісуса Христа, я спасся, я покаявся, але я не переживав тієї, першої любові. Чи є в такому, чи всі переживали першу любов в Ісусі Христі? Хто не переживав от таких великих переживань духовних? Бачите. Друзі, як я розумію, я міркую, це моя думка, я розумію, що коли ми виконуємо, ми призиваємо ім'я Господнє, коли призвеся ім'я Господнє, ти будеш спасений. Але якщо я не підкорив повністю своє серце Господу, то зрозуміло, що я припускаю, що це є тією причиною, коли я не пережив Його особливої любові і Його присутності. Коли Він є моїм Спасителем, але Він не є моїм Господом. Розумієте? Або є Господом тільки у певних сферах мого життя. Ще я не всі кімнати свого серця його впустив. Наприклад, я не підкорив бізнес, я підкорив сім'ю, десь я хочу ще сам господарювати і бути Богом у тій сфері. І не пускаю туди Христа. І за цього моє серце не переживає цих особливих переживань присутності Божої. Друзі, і я прочитаю для того, щоб підтвердити, як нам вийти з цього стану, якщо хтось бачив в своєму стані, що він попав під дію певного прокляття і бачить, що він не приносить тих плодів, які є гарними, насправді, які можна використовувати. І
В Об'явленням 2 розділі з 4 по 6 вірш говориться слова. «Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла. Коли ж ні, то прийду до тебе і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Але те маєш, що ненавидиш вчинки ніколаїтів, які я ненавижу». Друзі, тут звернення до ангела Єфеської церкви, яка, якщо подивитись в контексті, вона багато працювала, нібито приносила плода для Господа, але Господь дивиться на серце. Йому насправді не потрібні ті наші справи, йому потрібно, щоб наше серце абсолютно належало йому, щоб наші справи вони виходили саме з відносином з Ісусом Христом, з любов'ю, щоб наше серце абсолютно підкорилось йому. І це буде можливість тоді тому Духу Святому звершувати той плід. Тому, друзі, вже виходячи з цього, із заклику, який я щойно прочитав, і що ми можемо зробити практично? Практично ми можемо зробити те, що, як тут сказано, покаятися у своїй незалежності від Господа. Покаятися в тому, що ми залишили першу любов, тобто відносини, що ми не прикладаємо зусиль, щоб шукати Його обличчя, Його волі для мого життя, коли я не відділяю цей особливий час для того, щоб від ранку і протягом дня намагатися навернути своє серце до Господа. Хто одружився, на початку він пам'ятає той час, коли в когось здається і протягом і зараз підтримувати вогонь на жертовнику, пам'ятає, що де б ти не знаходився, ти завжди пам'ятаєш там про свою половинку. Да? От і Господь завжди хоче мати з нами ці щирі відносини, щоб Він завжди був на престолі нашого серця. І один із перших гріхів, самих перших гріхів, про яких тут так дуже суворо Господь попереджує, що навіть допускає прокляття, це гріх незалежності. І цим гріхом насправді згрішив Люцифер, який відповідав за хвалу і поклоніння на небі, який в подальшому стали називати сатаною, який був скинутий з неба. Він захотів бути незалежним. Він сказав, стану подібним до Бога. Тобто я не буду мати відносин, але я буду подібний, як Він. Я буду сам царювати, сам служити, сам контролювати свої сфери життя. Я не буду мати єднання з Його Святим Духом. Друзі, і у Галатам говорить, ми вже читали, не буду повертатися 3:1, що однією з причиною, тому що ми теж втрачаємо цю першу любов, тому що ми думаємо, що я вже багато знаю, багато служу, багато зробив справ, і я нібито вже й сам можу, так як пам'ятаєте, Самсон, він... Чи є на мені помазання? Пішов, підняв ворота, викинув, є на мені помазання. Але вже відносин з Богом він не мав. І одним із причиною, тому що ми втрачаємо благословіння, перестаємо перебувати на лозі, є те, що ми відводимо погляд від Ісуса Христа. Думаємо, що Його жертва вже не потрібна для мене. Його жертва, Його кров, Його благодать, вона потрібна нам у кожну секунду нашого життя. Точно так, як і в момент спасіння. В присутність Божу ми приходимо і маємо доступ по одній причині – через жертву Ісуса Христа, через Його кров, через Його оправдання. І якщо я приходжу, уповаючи до Господа на інші справи, крім жертви Ісуса Христа, я перестаю мати доступ до Божого престолу, до Божого благодаті. І тоді ворог може копіювати, обдурювати, як церкву в Галатів, що ти ж класно, ти ж нібито багато чогось робиш, дивися, в тебе є плода, і він дає ложне відчуття, що я нібито оцієї самоправедності, що я маю ці відносини з Богом на основі своїх справ. Друзі, тому, щоб ця дія колдовства не діяла в нашому житті, в церкві, нам необхідно, зрозуміло, Бог говорить, щоб ми відмовилися від нього, щоб ми зреклися, якщо ми зараз бачимо у своєму житті, що дійсно я десь почав уповати на свої справи, на діла, а не на жертву Ісуса Христа. І що говориться у Слові Божому? Це Івана, 15 розділ, якщо не помиляюся, 4-5
5-й вірш, це дуже часто цитується з цього місця цей текст, що без нього ми нічого не можемо робити. Тільки якщо перебуваємо на лозі. Перебувати на лозі – це тобто мати відносини з Ісусом Христом через Його Слово, через єднання з Його Словом. Коли ми дозволяємо Духу Святому через Його Слово текти через нас і приносити цей плід. Лоза, гілка, яка перебуває на лозі, вона не тужиться, щоб принести плід. Вона не старається, вона просто перебуває. І плід приходить природньо. І гидота запустіння останнього часу, мерзость запустіння на українській мові, або велике відступлення. Я розумію, що це ознака теж останнього часу. І як я розпізнаю, це моя суб'єктивна думка, можете її випробовувати. Я розумію, що це не означає, що церкви не буде. Це означає, що церква втратить свою ідентичність. Вона попаде під дію колдовства або в деякій мірі вже попали під дію колдовства, де немає присутності і дії Святого Духа, де немає тих особистих відносин з Ісусом Христом, де церква війшла в суєту, де відійшла від першої любові і не перебуває постійно на лозі. І я розумію, що мерзость запустіння – це якраз відсутність Бога і Божої присутності через Святого Духа в твоєму і моєму житті, в житті церкви і в житті України. І я у своєму житті теж моя сім'я пострадала від того, що я без Духа Святого намагався приносити плід чи міняти характер, образ, якусь поведінку, вплинути на свою сім'ю, на поведінку, на характер своїх близьких і рідних без Святого Духа. Я розумію, що без Святого Духа також ми не зможемо вплинути для того, щоб Україна змінювалася, але навпаки, якщо церква буде сповнена сили Святого Духа, то буде цей благословенний плід, який буде годний для того, щоб його споживати. Характеристика перебування на лозі, на корені. Зрозуміло, що це є любов. І любов, як себе перевірити. Любов – це жити заради об'єкту любові, а не заради себе. Посвятити себе виконання волі Отця, який возлюбив і віддав свого Сина за твої і мої гріхи. Друзі, якщо я шукаю Господа для того, щоб Він задовольняв мої бажання, я думаю, що це є ознакою любові насправді до себе, а не до Бога. Якщо я дійсно люблю Бога, то я живу для Нього. Я живу для Нього і живу для того, щоб виконати Його волю. Так можна перевірити своє серце, чи прийняв я Його любов. Зрозуміло, що в першу чергу, щоб Його возлюбити, нам необхідно прийняти Його любов. І це приходить через те, коли ми усвідомлюємо, що зробив Ісус Христос на хресті для нас. І якщо ми дійсно приймаємо Його любов, приймаємо в цьому любов Бога Отця, тоді я розумію, що ми, як християни, ми не повинні залишитися безплідні. Ми маємо проявити акт любові до Бога, який буде в тому, що ми будемо жити саме для об'єкту любові. А егоїзм – це якраз жити заради себе і виконання своїх бажань. Це шлях прокляття, це погана смоковниця, якщо ми відмовляємося перебувати на лозі. Тому на сьогоднішній день питання до нас, я розумію, що це останній час і до мене, в моє життя, яку корзину ти обираєш. Ти гарна смоква чи погана? Чи приймаю я рішення повернутися до першої любові, чи я хочу ще бути далі, продовжувати бути незалежним, ходити своїми шляхами. Зрозуміло, що для цього необхідно прикладати зусилля. І в Євреям 4 розділі, ми підходимо до молитви, говориться такі слова. Євреям 4 розділ, 1 і 7 вірш. Бог, який возлюбив Ізраїля, який насправді покликав його бути в землі обіцяній, в землі його присутності, покликання, він зробив усе необхідне. А написано, що вони не війшли через очерствілість свого серця, через ропот, через нарікання і через невір'я. І Бог дає шанс знову в Євреям 4 розділ 1-7. Я прочитаю 1 і 7 вірш. Тому, поки діє обітниця війти до його відпочинку,
біймося, аби не здалося комусь із вас, нас, що він запізнився. І знову призначає якийсь день сьогодні, кажучи, через Давиду по багатьох роках, про що раніше говорилося. Сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця. Друзі, я вірю, що Господь покликав нас бути головою, як церкву, а не хвостом, сином, але не рабом. Але вибір залежить від нас. І там, якщо пам'ятаємо, Бог завжди говорив: вибери життя або смерть, благословіння чи прокляття. Тому, друзі, брати, сестри, якщо із того, що говорилося сьогодні тут, якщо ви бачите в своєму серці ознаки проклятої смоковниці, то пам'ятайте, що Бог вірний, корінь святий. Незалежно, що в вашому житті сталося чи відбувалося. Корінь святий. Якщо ви ніколи не мали відносин з Ісусом Христом, ви на цьому місці сьогодні можете придбати цей корінь святий через покаяння і сповідування своїх гріхів. Якщо хочете бути носієм, якщо ми хочемо, як церква, бути носієм Божого життя, Божого царства і бути доброю смаковниці, зрозуміло, що нам треба поправити свої світильники, якщо ми знаходимо у себе і ті речі, про які я говорив. Тому давайте піднімемось для молитви. Слава Тобі, наш Боже. Ми дякуємо Тобі, дорогий Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою велику милість. Ми дякуємо, Боже, за ті обітниці, які ми маємо. І ми дякуємо, що ми привиті до Твоєї лози, хоч ми й дика масліниця, але ми привиті до Твого джерела життя, привиті до Тебе, дорогий Ісус, через віру в Ісуса Христа. І ми дякуємо, Боже, що коли ми прийняли Ісуса Христа, обітниці Нового Завіту, вони стали доступні для нас. Я дякую Тобі, Боже, за кожного брата і сестру, які посвятили своє життя Тобі служити в чистій добрій совісті через водне хрещення. Дорогий Господь, я прошу зараз пройди Духом Твоїм Святим по кожному серці, по моєму, в тому числі, Господь, і покажи, Господь, де є ми незалежними, Господь, де ми відступили від Тебе, де ми піддалися дію колдовства, уповаючи на свої справи, на свої діла, чи будучи самодостатніми і перестали шукати Твого обличчя, будувати відносини з Тобою, де які сфери свого серця ми не підкорили Тобі, де ми продовжуємо царствувати і контролювати, де ми не підкоряємося Твоїй волі і продовжуємо вершити свою волю, де ми насправді не проявляємо любов до Тебе, Господь, або де ми закрили своє серце, щоб не прийняти Твою любов, де ми не дозволяємо прийти Твоєму Слову і світлу Твоєму, Твоїй солі, Боже, в наше життя, для того, щоб освітити нашу темряву. Я прошу, Дух Святий, на цьому місці, прямо зараз, показуй кожному з нас, де ми маємо поправити цей світильник, яку сферу свого серця має ще не підкорена Тобі, дорогий Ісус. І я каюся, Господь, насправді за ті сфери життя, які я контролюю, які я не довіряю, де я уповаю на себе, на свої діла, на свої вчинки, на свою праведність, Господь, де я не залишив гріх, Боже, прости. Вкажи, я каюся, бо я хочу бути тією доброю смоковницею, бо я хочу бути благословінням, а не прокляттям, бо я хочу бути цим джерелом життя, який приносить надію, Господь, у цей останній час, у часи темряви приносить надію, Боже, для інших людей, Господь, які насправді так потребують Тебе, джерело води живої, Господь. Я прошу, благослови кожного з нас, благослови церкву, Боже, щоб вона була тією благословенною смоковницею, яка принесла плід, Господь, яка прославила Твоє ім'я, тому що в нас корінь святий. І цим коренем, Ісус, являєшся Ти, являється Твоя вірність, являється Твоя жертва, Господь. І допоможи кожному з нас, Боже, відновити ці особисті відносини з Тобою, повернутися до першої любові, Господь, де ми не хочемо без Тебе робити нічого, Господь, де би ми, не питавши Твого Духа, не хочемо робити кроку, тому що ми хочемо розділити своє життя з Тобою,
тобою, джерелом води живої, Господь. Тому ці всі кам'яні штучні водоноси да будуть зруйновані во ім'я Ісуса Христа. І да буде моє серце підкорено повністю Тобі, дорогий Ісус, бо Ти перший возлюбив мене, Господь. І Ти довів свою любов на Голгофі, коли віддав Сина Твого, Боже, щоб ми були живі, щоб Ти перевів нас із царства темряви у царство світла, Боже. І Ти поставив нас, щоб ми приносили плід, і щоб цей плід перебував, Господь. І досить нам ходити своїми шляхами, бо ми хочемо, щоб ім'я Твоє було прославлено, щоб ми ще більше пізнали Твою любов і Твою велич, Господь. І інші люди, Господь, прийшли і напилися, Боже, від істочника Твоєї живої води, Боже. Благослови, Боже, щоб ми, як церква, виконали Твою волю, Боже. Ми дякуємо Тебе, Боже. Ми благословляємо Твоє ім'я. І ми поклоняємося перед Тобою во ім'я Ісуса Христа. Амінь.